Цьогоріч у Мукачеві уклали 630 шлюбів. З них близько 200 військовослужбовці. Зараз вони можуть одружуватися дистанційно. У випадку, коли не може військовий прийти, то передбачена така заява, яка заповнюється ним, завіряється командиром, надсилається нареченій і відповідно вона вже звертається безпосередньо до відділу ДРАЦ, де реєструється шлюб. У нас це одиниці були протягом року, але взагалі така статистика є. Порівняно з минулим роком, кількість пар, які створили родину, незначно збільшилася. Наречені стали молодшими. Чимало людей одружувалися одразу по досягненню шлюбного віку. Шлюбний вік у нас 18 років, і от з 18 років йдуть вже до відділу ДРАЦ. Раніше ця статистика була не така активна, а тепер вона значно активна. Популярними для укладання шлюбів є весняно-літній період, а також символічні дати. Більшість таких насичених, це, звичайно, починається з весни до осені. Зима трошки спокійніша, але, як правило, не є, що вона зовсім тиха. Нещодавно для проведення церемонії одруження у ЦНАПі відкрили нову сучасну залу.